Микола Давидюк вже готовий долучитися до нашого марафону, політичний експерт. Пане Миколе, відкладайте телефони, будемо з вами говорити. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Давайте поговоримо про те, якими рішеннями може на сьогодні порадувати власне Європа. Можливо, вони сьогодні ухвалять євродепутати резолюцію, якою визнають Росію країною спонсором тероризму. Як вважаєте, якщо це станеться, це буде мати певні юридичні наслідки? Якщо так, то які? Чи це лише символіка? Це підняття градусу, це не символіка однозначно. Європейський Союз запровадив вже добрий десяток санкцій проти Росії, а визнання держави терористом переводить її в розряд третьосортних держав, які будуть поступатися навіть своїм африканським конкурентам. Ми бачимо, що Куба на світовій арені чи Північна Корея не гравець. Точно так же, як і Іран. Насправді, навіть ці іранські дрони, вони легко блокуються за Штатами, Україна вже війшла в переговори. Уявіть, та країна, по якій стріляли, уже веде переговори з тим, хто продавав окупанту. Тобто Іран суперзалежний і від зовнішніх гравців, і від навіть тих, проти кого він намагався грати, в даному випадку проти нас. Тому я думаю, що для Росії це буде жорсткий удар. Не фінальний, це підняття градусу. Зрозуміло, що потрібно, щоб Сполучені Штати визнали, а потім на рівні ООН визнали. А потім, маючи ці дві карти вже в кишені, ми зможемо говорити про виключення Росії, наприклад, з Радбез ООН, де вона постійно блокує рішення проти себе. І нехай це місце буде вакантним, і по черзі всі країни світу його собі тихенько займають. Як це, наприклад, з двома іншими місцями. Тому додасться ще одне. Плюс це буде питання підняття, позбавлення Росії, наприклад, ядерного статусу. Прекрасно, прекрасно. Я думаю, що якраз таки Україна запустила маховик великих рішень, які призведуть до демонтажу путінського режиму і кремлівського режиму в тому вигляді, в якому він є сьогодні. От і Україні дуже важливо не зупинятися, рухатись далі. Як би нам не казали, насправді, дуже часто різні наративи, що ось там, це все рівно. Але дивіться, Парія визнало, Європарламент зараз якраз тримає на носі, далі ми рухаємося Сполучені Штати, ООН. Ну це глобальний рівень. Це серйозні рішення, які якраз таки вже демонструється нова українська дипломатична школа, яка вже давно не є радянською, яка якраз таки за 8 років війни стала дійсно потужною українською дипломатичною школою, яка вже нічим не поступається своїм глобальним гравцям і конкурентам. І якщо порівняти, скільки витрачає на це Росія і скільки витрачаємо ми, то це, напевно, найуспішніший стартап в світі дипломатії. Тому тут потрібно дотискувати, політикам потрібно ще більше включатися. Парламентська асамблея при НАТО визнала, я думаю, що всі асамблеї, які ми тільки можемо залучити, потрібно робити, щоб тренд визнання Росії державою-терористом став не тільки на глобальних союзних таких великих організаціях, але й в національних парламентах. Щоб, наприклад, парламент Франції визнав, парламент Британії визнав, парламент Канади визнав. Ось це якраз таки ті рішення, які нам потрібні, і які якраз таки на десятки років зафіксують відповідальність росіян за злочини, вчинені в Україні. Ви згадали, пане Миколе, про Іран, і я продовжу цю тему. Ми знаємо, що іранці начебто там, з посиланням на CNN, говорю, передають уже і креслення, як там розробляти певні види озброєння. Водночас ми говоримо про те, що була зустріч українських іранських експертів, і вони все це проговорили, якими можуть бути наслідки такої потужної, знаєте, посиленої співпраці між Іраном і Росією. Як Україна дипломатично зараз може ще вплинути на Іран, щоб іранці не допомагали країні терористу? Чи ніяк? Я думаю, що дипломатично там впливати не треба. От, наприклад, те, що сталося, бавовна, яка сталася в Лівані, силами дружніх нам держав і недружніх до Ірану, вплинула на Іран в рази краще. Позиція Сполучених Штатів вплинула в рази краще. Ненадійність і лузерський вигляд Путіна на Іран вплинули краще. Іран теж не хоче зараз бути на стороні Гітлера в 45-му році. Да? Тобто починається 1 травня 45-го, і Іран постає вибір, бути з Гітлером чи бути з союзниками-переможцями. Зрозуміло, що Іран при всій ненависті до Заходу все рівно буде намагатися бути на стороні переможця. Це українська сторона. От, тому я думаю, що зрозуміло, на стороні переможця, якщо вони і дрони передають, і балістичні зараз передадуть ракети, і тоді ми побачимо, що... Ну, дивіться, Іспанія зберегла режим Франко навіть після того, коли була фашистською. Португалія збереглася. Італія ще й отримала дотації, великий план
Маршала набудували купу всього. Тобто ті, хто кинув Гітлера першими і допоміг союзникам демонтувати його режим, ті збереглися. Тобто для Ірану такий сценарій може бути. Я думаю, що Лукашенко сьогодні бігає по Європі, по всіх західних посольствах, і Франція, і Німеччина, і Швейцарія, і Чехія. До речі, в Чехії там вже раз 10 бігав. Ну, от він намагається якраз таки бути ось з цим каскадом держав, які збереглися після демонтажу режиму Гітлера. От він зараз якраз таки чітко визначив, що він готовий. Хоча в той же час ми бачимо небезпеку зі сторони Білорусі, де збираються війська, і з півночі теж сьогодні з'являється надзвичайно велика загроза. В той же час Лукашенко не покидає можливості знайти для себе дипломатичний порятунок. Пане Миколе, а скажіть, будь ласка, мабуть, ви бачили вчора заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца, який сказав про те, що Німеччина має бути готовою до ескалації війни, до ескалації ситуації в Україні. І це він робить такий висновок, бо дивиться на невдачі Російської Федерації. Як ви вважаєте, і, до речі, Чехія там ще хоче проводити модернізацію негайну екстрену своєї армії, і теж готуються до ескалації. Що це може бути? Чому в Європі зараз пішли такі заяви? Дивіться, ми можемо з вами говорити не дипломатичними, не політики, ми можемо чесно сказати нашим глядачам. А це відповідь на те, хто реально стріляв по Польщі. Ось це реально відповідь. І те, що робить Чехія, і заяви Олафа Шольца, і те, що, наприклад, поляки 1000 танків в Південній Кореї купляють. Вони що, від України збираються оборонятися? Ось це відповідь, хто реально стрельнув. Так, нас попросили по-партнерськи прикрити, виграти час для НАТО. Ми це робимо. Але пройде рік-два, не забудьте, що ми вас прикривали. І коли ми прийдемо, постукаємо в двері НАТО, щоб вони не були зачинені. Ось це дуже важливо. Ми зараз граємо супер по-партнерськи. Ми допомагаємо Польщі, ми допомагаємо Німеччині, ми всім допомагаємо. Собою. Да, в них немає до нас претензій, але по великому рахунку це демонстрація того, що Україна уже член НАТО, ще навіть не будучи офіційним учасником. Ми уже допомагаємо їхньому союзу. Ось це їм треба запам'ятати і зафіксувати. І це треба говорити публічно з нашими людьми, щоб люди знали, що ми допомагаємо, ми прикриваємо, ми тил їм тримаємо. Да, ми взяли на себе, ну, скажімо так, не прямо. В світі пішло, що ракета зроблена начебто росіянами, але могла бути наша ПВО. Ну, але давайте чесно подивимося, хто стріляв і звідки. І чи не переплутали вони координати Києва і Львова, да, якщо разом їх накласти, якраз виходить ось це польське село. Можливо, такий сценарій? Можливо. Наскільки він реалістичний, нехай експерти говорять. Але те, що Україна цього не робила і не збиралася, і не мала мотиву, і навіть випадково вистріливши і не влучивши в російську ракету, ми свою могли ліквідувати просто в повітрі за лічені секунди. Тому я не вірю в це. І відповідаючи на ваше питання, так, Німеччина розуміє, що може бути посилення. Але я скажу пану Олафу, що це, який насправді зараз міняється дуже сильно. Напевно, найбільший проукраїнський прогрес в світі – це Олафа Шольца, який починав як внук Ангели Меркель і син Шрёдера, то сьогодні він незалежний канцлер, в якого шанси війти в історію в сотні раз крутіші, ніж в Ангели Меркель, яка була путінським падаваном, яка помагала Путіну спробувати колонізувати Україну. Та я вам скажу ще одну річ, що Шольц відчуває і бачить агресивність Путіна. Він не забруднений грошима, як Шрёдер. На ньому немає гріхів Північного потоку. Він не брав на себе фінансові зобов'язання. Він не вмикав свої руки в путінську корупцію. Він достатньо новий політик, хоча був завжди і міністром був, і мером був великого міста. Але він не був на то рівні, він там гроші не підписував російські. Тому він сьогодні вільно може говорити про ці речі. Так, в Україні треба був деякий час, щоб йому все пояснити і показати. Але те, що їм доведеться готуватися, і тут його треба розчарувати, війна може бути не тільки в Україні. Путін показав, що він легко стріляє в Польщу. Вибачте мене, якщо ми зробимо контент-аналіз російського телебачення за 10 років, починаючи з цього, хто там найбільший ворог? Німецькі фашисти випадково з американцями? І якщо вони думають, що війна зупиниться тут, вони глибоко помиляються. Але найдешевша інвестиція для німців і найкраща інвестиція – дати зброю нам, щоб ми перемогли завтра, а краще сьогодні. Тоді вони не підуть до них. Бо якщо вони не дадуть нам, і ми не виграємо сьогодні чи завтра, післязавтра вони будуть в Берліні. І буде, а можемо повторити, в них знову буде написано в 22-му році. Ну, от, тому для них треба думати швидше, думати краще. Так, вони міняються, це позитивно, але він тут не зупиниться. Він буде йти далі. Тому тут треба допомагати Україні просто трикратно і робити все можливе, щоб Україна якомога швидше виграла.
Микола, ну тут можна і санкціями допомагати в цьому плані. Ми згадуємо, що ось міністр закордонних справ наш Кулеба наполегливо просить, каже, друзі, давайте вже цей 9-й пакет санкцій ухвалювати. Але його все ж я немає. Я думаю, що дотиснемо і 9-й, і... Дивіться, я думаю, що дотиснемо і 9-й, і 10-й пакет санкцій. Це завдання пана Кулеба. От. Але є ще й міністр Резніков, який може паралельно з санкціями просити і зброю. Побільше німецької зброї на всіх російських напрямках, і вони будуть захищати не тільки Сімферополь і Білгород, вони Ростов будуть захищати. І ось це дуже важливо. Росіяни повинні розуміти, що в мирних переговорах вони повинні торгуватися не за наші території, а за свої. І яскравим цьому можуть стати в підтримці і німецькі танки, і французькі танки. Якщо пан Макрон поміняється так, як пан Шольц, Європа може бути врятована. Але Україні треба допомагати на мільярди доларів кожного місяця постачанням і зброї, і фінансів для того, щоб ми тримали і наших вчителів, і наших лікарів, і нашу соціалку. Ну, от, але паралельно ми повинні посилювати наш фронт. Українські військові продемонстрували, що це найкрутіші, найсильніші військові в світі. І маючи один танк, вони борються як натовські солдати з 10-ма. Ось це треба розуміти НАТО. От, і те, що ми політично надійний союзник, і в військовому плані надійний союзник, це прекрасно. І ось це треба інвестувати Європі для того, щоб зберегтись тою Європою з тими цінностями, які є в них. Чи почує нас Європа, я не знаю, але українські глядачі вас почули. Микола Давидюк був з нами на зв'язку. Дякуємо за цю розмову, політичний експерт. Дякую вам. І проговоримо про